Церкві Христові віра у воскресіння мертвих з апостольських часів складала одну з найважливіших істин віри. Під воскресіння мертвих церква вчить розуміти таку дію могутності Божої сили, згідно з якою всі тіла померлих людей, поєднуючись знову з їхніми душами, оживуть і будуть духовними і безсмертними. Про воскресіння тіла проповідують всі ранньохристиянські автори від апостолів до Орігена. Сповідання віри воскресіння мертвих увійшло в символи найдавніших церков – Єрусалимської, Римської, Кіпрської і у прикладі віросповідання святого Іринея і Тертуліана, а пізніше в Никео Цареградському – символи віри. Цю віру сповідали мученики, ідучи на добровільну смерть, захищали апологети християнства проти язичників і лжевчителів, розкривали пастирі і вчителі, нерідко навіть в окремих творах. За їхнім вченням, дія воскресіння чи відновлення зруйнованого тілесного складу відбудеться силою всемогутності Божої, тієї самої всемогутності, яка викликала людину з небуття до буття і з поруху земного. Виступаючи проти противників цього вчення, древні отці і вчителі можливість воскресіння мертвих намагалися довести і приблизити до розуміння вказівкою на всемогутність Божу і на різні подібності у відомій природі і людському житті. Тема воскресіння для святих отців та вчителів церкви була настільки важливою, що багато з них присвячували їй спеціальні твори – Афінагор, Тертуліан, Климент Олександрійський. А своєю пасхальним радістю, переживанням з нами ділиться храм Вознесіння Господнього міста Бердянська. Регент Ірина Баранова. Зустрічаємо. Thank you.
Господи, слава Тебе, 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 Господи,
этого мы захотим.